17 на годиннику. Ви дивитеся інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю. 14 червня у середмісті Хмельницького у донорів братимуть кров. У цей день на вулиці міста вперше вийде спецавтівка, яку подарували обласній станції переливання крові. Єдиний в області донор-мобіль медичному закладу передав каліфорнійський центр крові, що у Сполучених Штатах Америки. Коштує машина майже 300 тисяч гривень. Подробиці у сюжеті Ірини Аріон. Гуманітарну допомогу «Доноромобіль» отримала Хмельницька обласна станція переливання крові. Подарував її медзакладу Каліфорнійський центр крові, що в Сполучених Штатах Америки. Спеціально натягнутий тент, де можна розмістити донорів, розмістити столики, де вони будуть приймати чай обов'язково, тому що перед здачею крові донор має поснідати вдома і випити якусь кількість рідини, а у нас обов'язково він має випити чай з печивом. То входить в їх обов'язок. І потім, після того, як вони випили чайок, вони піднімаються туди, внутрі машини, і йде первичне обстеження, медичне обстеження донорів. У середині автівки – місце для медичного огляду донора терапевтом, лабораторія та операційна, де проводитимуть забір крові. Процедура займе 15 хвилин. Тут може одразу розміститися три донора. По-друге, добре вентилюється. Навіть якщо жарка погода, то тут кондиціонер працює і донору буде комфортно. Ну і те, що вона може пересуватися. За графіком нас щомісячно розписано, скільки, куди ми їдемо, наскільки ми їдемо донорів. Цей графік нас складає метод-кабінет. На такій машині ми ще нікуди не їздили, але надіємося на майбутнє, що все ж таки до нас і буде більше приходити людей і будемо частіше на ній їздити. Доноромобілю 22 роки. Змонтований на базі автомобіля «Форд», він є повністю автономним. Обладнаний електростанцією своєю. Загальна вага 5 тонн 820 кілограм. Він постійно в нагрузці. І, ну, як, так як наші дороги розбиті сильні, то дуже акуратно потрібно водити його по наших дорогах. На Хмельниччині це єдиний доноромобіль. Спецавтівкою медики планують виїжджати за межі обласного центру. Це все залежить від того, чи прийме Верховна Рада проект той, який поданий законопроектом Євро-5. Знаєте, це по машини, які завезені з-за кордону, але ніяк не можуть узаконити їх на територію України. Ну, але ми його експлуатувати будемо все рівно. Ми зацікавлені в цьому. Для чого ж ми його отримали? Щоб його пускати в роботу, а не стоявши. Я вважаю, що таких зараз автомобілів немає не то, що в нашому регіоні, мабуть, по Україні теж немає. Перший виїзд цього спецавтомобілю відбудеться 14 червня. У Хмельницькому з 9 ранку на майданчику біля кінотеатру Шевченка у донорів братимуть кров. Поки ж медики обласної станції переливання крові виїжджають за межі медзакладу звичайним службовим транспортом. Щодня в обласну станцію переливання крові приїжджають і приходять 30-40 донорів. Коли ж бригада виїжджає у район, їх буває до 70. Надія Хавро – почесний донор України. Здає кров 33 роки, відколи працює в закладі. Був такий випадок, дівчинка опеклася, в неї був дуже сильний ожог і треба було здати на пряме. Я ходила в обласну лікарню в ожогове відділення, здавала кров і цій дівчині допомогло, я їй врятувала життя. Допомагаєш другим, особливо велику радість відчуваєш, коли людині стає краще. Тоді ти радість відчуваєш, коли ти спасла хвору людину, а особливо дитину. Це дуже важливо. Ірина Аріон, Володимир Паламар, новини Поділля Центр. Про підозру у незаконному виготовленні та збуті фальсифікованого алкоголю оголосили двом жителям Хмельниччини. Місце перебування ще двох наразі встановлюють. Як повідомив начальник відділу прокуратури області Олег Львовський, ці особи у Кам'янці-Подільському відкрили підпільний цех з виробництва горілки та коньяку. Готову продукцію розливали у бегінбокси та петпляшки, після чого продавали через посередників в заклади громадського харчування. Затримали підозрюваних, нагадаю, вчора. В ході проведених санкціонованих 12 обшуків за місцями виготовлення та зберігання вказаної продукції вилучено понад 2 тисячі літрів алкоголю та понад 4 700 літрів спирту, спеціальне обладнання, тара та упаковки. Загальна вартість вилученого становить понад 1 мільйон 800 тисяч гривень. Наразі двом особам повідомлено про підозру за статтею 204 Кримінального кодексу України
покарання за цією статтею передбачене у вигляді позбавлення волі від 5 до 10 років. 1008 об'єктів масового перебування людей перевірили надзвичайники області, починаючи з 4 квітня. Про це повідомив начальник відділу пожежної безпеки Головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій в області Сергій Яцух. За його словами, обстежували дитячі оздоровчі заклади, дитсадки, школи, лікарні, розважальні заклади, а також магазини та супермаркети. Перевіряли, чи дотримуються там правил пожежної безпеки. В дошкільних та загальноосвітніх навчальних закладах було виявлено понад 14 тисяч порушень в області, з яких понад 4,5 тисячі було не усунуто з попередніх років. Що стосується торгівельних підприємств, то також було виявлено понад 1600 порушень, 600 з яких також не було усунуто з попередніх років. Разом з тим хочу зауважити, що керівниками об'єктів, на які подано позови, так і іншими керівниками об'єктів, є розуміння, практично у всіх випадках вживаються заходи щодо усунення всіх виявлених порушень та приведення об'єктів в належний стан. Перевірка об'єктів масового перебування людей в області триватиме до 27 червня, повідомив Сергій Яцух. Всього комісія проаналізує роботу 1488 об'єктів. Якщо виявлені у цих закладах порушення не усунуть, надзвичайники звертатимуться до суду. Майстер-клас із плетіння спицями влаштували сьогодні у Хмельницькому сквері імені Тараса Шевченка. Навчання організували у рамках роботи літнього читального залу, який 5 червня «Просто неба» відкрила обласна наукова бібліотека. Майстрині із в'язання навчали усіх охочих плести спицями та гачком. Ірина Хижа розповість більше. Майстер-клас із плетіння відбувся сьогодні у Хмельницькому сквері імені Тараса Шевченка. Його організувала обласна наукова бібліотека до Всесвітнього дня в'язання на публіці. Свято в'язання має вже досить багато прихильників. Воно рахується Всесвітнім день в'язання і святкується що кожну другу суботу червня. Родзинка цього свята в тому і заключається, що на цей майстер-клас можуть прийти або спробувати як і професіонали, так і прості пересічені перехожі, люди, які відпочивають в сквері, долучитися до цього дійства. Для участі у майстер-класі з в'язання, який проходить у Хмельницькому втретє, запросили місцевих майстринь. Вони демонструватимуть основи в'язання крючком і шпицями. Ольга Василюк – майстриня з Хмельницького. В'яже з дитинства і називає це своїм хобі. Колись не було телебачення, не було Фейсбука, не було мобільних телефонів. І що було робити? Або в'язати, або читати. То читали і в'язали, так і навчились. Неможливо жити без в'язання. Початок – це набір петель. І перші ряди – лицьова, ізнаночна, накид. Ну, таке, техніка, просто техніка, відпрацьовка техніки. Стати учасниками майстер-класу запросили учнів шкіл, які зараз перебувають у таборах. Долучитися могли і перехожі. Я сьогодні вирішила прогулятися з дитиною, і ми побачили ці майстер-класи, вони мене зацікавили, я підійшла. І, мабуть, думаю, що ми підійдемо і зробимо хоч пару салфеточок сьогодні. Я навіть сама собі зв'язала кофточку, я вмію тільки спицями, крючком ще не вмію, але можна пройти тут майстер-клас, я думаю, і навчать. Майстер-клас із в'язання обласна наукова бібліотека влаштувала у рамках літнього читального залу, який що вівторка і що четверга діє у цьому сквері. Ірина Хижа, Юрій Чорний, новини, Поділля Центр. Свою другу поетичну збірку презентує завтра хмельницька поетеса та журналістка Наталя Поліщук. До книги, над якою авторка працювала 2 роки, увійшли понад 150 творів. Особливістю збірки, каже письменниця, є поєднання поезії та прози. Під віршами читач зможе знайти короткі історії про те, як вони створювались. Читач, окрім того, що може познайомитися із текстом вірша, може також і почерпнути інформацію про те, як ці вірші народжувалися. Там є навіть і містичні моменти, є іронічні. Це такі невеличкі прозові історії, і тому і книга у своїй назві має і додаток такий «Вірші з історіями», які, як вважаю, я повинні із віршем становити одне ціле. Тобто це не просто вірш, а іще ось така і частинка вірша, яка йому передує. І я думаю, що в принципі так, що я не знаю, чи хтось робив, коли і вірш, і оцю історію вважати одним цілим. Збірка має назву «Час квітів», а кожен розділ у книзі, каже Наталя Поліщук, має квіткові назви.
Я дуже люблю квіти. Квіти проростають часто в моїх творах. І якраз саме квіти, образи квітів, квіткова тема, вони мені допомогли структурувати написане протягом цих 2 років. Збірка має 7 розділів, які якраз мають квіткові назви. Це і полум'яна троянда, це і радість буску, це і маки пам'яті, і вечір з ароматом півоній, королівство хризантем. Я трактую квіти і порівнюю їх з поезією, адже і квіти, і поезія – це краса. Про що ця книга, її авторка розповість завтра під час презентації видання о 16-й годині в обласному літературному музеї. Гостей, які завітають на презентацію, Наталя Поліщук просить дотримуватись дрес-коду, а саме вбратися в одяг з квітковими принтами. Це була остання інформація на цю годину. Побачимось!